Під обстрілами до магазину так живуть в селі Єлизаветівка, що неподалік Мар'їнки, де нині тривають запеклі бої. Поки відносна тиша, на вулицю виходять місцеві. Пані Ірина тут вже 3 місяці, сама переїхала з Вугледара. Ждали, ну от у мене вже просто сил не хватило, тому що з 5-го поверху на наш зал по перший упала і спати в перегородці місяць, вважай. Було тяжело. Там було сильно страшно, звісно. Тут вроде так держимося. Після Угледара теж це сильно було, ще шугалися, зараз немножко відійшли. Обстріли навколишніх селищ не вщухають ні вдень, ні вночі, зізнаються селяни. Да, страшно. Лягаємо, боїмося, встаємо, боїмося. Вчора було дуже шумно на тій стороні, прислухались до кожного звука. Обстріл був села, прислухались до кожного звука, падали на пол, спали на полу. Ну, надіємося те, що ми від селян не поїдемо. Хоч і біля лінії фронту, проте вдома, каже Надія Іванівна, селяни вірять у перемогу та дякують захисникам. Ми кожну ніч лягаємо і кожен ранок просимо Бога, щоб захистили наше ЗСУ, а ми за ними. Вони наші захисники. Ми дуже Бога просимо, щоб всі зберегли життя їм. Більш нічого, ми і хлопцям кажемо. Да. А надіємося ми на те, що ми так і останемося на своїй рідній землі.